Доброго вечора, з вами новини на відкритому, я Марко Ручка, вітаю. І про головні інформаційні підсумки середи 7 серпня дивіться просто зараз. Кривава бійня під гральними автоматами. В'ячеслав Мішалов розповів дніпрянам, як вартість ремонту центрального мосту зросла втричі. У Дніпрі містяни вимагають прибрати карусель біля ЦУМу та встановити на її місці фонтан. Патрульні поліції та пожежні влаштували спільний рейд містом. І про це все більш детально. Кривава бійня під гральними автоматами. На вулиці Пушкіна, 25, невідомі в балаклавах побили до півсмерті активістів, які влаштували рейд по незаконних гральних закладах. В одній із локацій під час звичайної перевірки до залу з автоматами вірвалися 15 невідомих людей у балаклавах. Вони почали бити активістів ногами та стільцями. Перед тим, як піти, невідомі закинули в зал дві шумові гранати та втекли. Ворвались в помещение 15-20 человек в балаклавах, в черной форме. Некоторые были без балаклав, так как мы их можем опознать сейчас. И начали страшным образом избивать дубинами, стрелять в наших активистов, в наших людей, жителей нашего города. До зали гральних автоматів одного из міст Дніпро зайшла група чоловіків, представників громадської організації. Наразі за ними зайшла інша група невстановлених осіб, які вони були в балаклавах, понад 15 чоловік, та вчинили хуліганські дії, бійку. В результаті цього вибухнула петарда, і, наскільки відомо поліції, було застосовано пістолет травматичної дії, чулися постріли. Наразі поліція проводить невідкладні оперативно-розшукові заходи, які спрямовані на те, аби встановити та затримати осіб, які причетні якраз до скоєння даного кримінального правопорушення. Відсутність зупинок, розтрощені дороги та зависокі бордюри. У Дніпрі на проспекті Івана Мазепи місцеві мешканці скаржаться на необлаштовані зупинки. Люди вже не перший рік чекають хоча б на якісь зміни. В цій ситуації розбиралися наші журналісти. Імпровізовані зупинки, які можна розпізнати тільки якщо подивитись на дорожні знаки. На вулиці Київська немає чітко відведеного місця, де люди можуть чекати на транспорт. Поряд з пішохідним переходом встановлений бордюр, через який перечепитися – звична справа. Подібні проблеми трапляються вздовж всього проспекту. І розтрущений асфальт та сходинки на зупинках по вулиці Повітряно-Флотська – зовсім не новина. Громадський транспорт потребує системного відношення. Перевізний процес починається з посадки пасажира до транспортного засобу і закінчується висадкою пасажира з транспорту. Отже, по-перше, стоїть питання облаштування зупинок громадського транспорту, щоб вони були комфортні для пенсіонерів, інвалідів, дітей. Взагалі, були побудовані згідно державних будівельних норм України та правил дорожнього руху. Ми опитали місцевих жителів, чи хотіли б вони, щоб ці зупинки облаштували за стандартами. Відповідь була однозначною, але місцеві наполягають – ремонтувати потрібно і дороги, і бордюри. Пройти не можна. Оце, бачите? Перечепиться все. Зупинки – це добре. І щоб дороги хоч більш-менш тут були. Ну дивіться, ви ж самі бачите. Дуже б хотілося, щоб оцього бордюра високого такого не було, де остановки. А щоб ноги от ми не можемо переступити туди, а щоб рівненько було. От. І в основному от це. Ну, звісно, заасфальтувати, щоб вже нам хотіть. Люди ж стоять, бачите, скільки ждуть. І маршрут, і скільки тут маршруток, трамваєм, щоб зупинка була, щоб дощ іде, людям ніде укритися. Звісно, щоб були зупинки. Щоб і світофор висів, тому що дорожка біленька, і все одно їде машина, не зупиняється. З цим питанням ми звернулись до місцевої влади, аби вони пояснили, чи будуть облаштовані цивілізовані зупинки вздовж проспекту Івана Мазепи. Відповідь неоднозначна. Вздовж цього проспекту заборонено встановлювати будь-які зупинки через архітектурну проблему. Якщо я виб'ю частину ділянки там та поставлю зупинку. Післязавтра її просто у ґрунт цей винесе, тут розумієте, чи не дай Боже по ділянкам. Потрібно
планувати робити абсолютний проект на реконструкцію Мазепи, де передбачити якісне встановлення зупинок. Єдине місце, де зовсім нещодавно встановили нову зупинку – вулиця Авіаційна. Її обладнали за кошти приватного підприємця. Марко Ручка, Олександр Вернигоров, Юрій Краснощок, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». В'ячеслав Мішалов розповів дніпрянам, що вартість ремонту центрального мосту зросла втричі. Екс-секретар Дніпровської міської ради та син власника компанії, яка починала капітальний ремонт переправи, розкрив деталі виконання цих робіт та зауважив. Після зміни генпідрядника вартість робіт зросла на 300%. У власному відеоблозі на своїй сторінці у Фейсбук він зауважив. Капітальний ремонт розпочинався за проектом, який розробляли ще при попередньому скликанні міської ради. Він був достатньо сирий і неякісний. Коли фірма його батька перемогла у тендері, вартість капітального ремонту складала 177 мільйонів гривень. Та після початку робіт були виявлені додаткові дефекти. Відповідна експертиза зробила висновки, на основі яких ремонт став дорожчим. Підсумкова вартість робіт була оцінена у 249 мільйонів, а підрядника змінили. Новий підрядник отримав приблизно 450 мільйонів гривень на те, аби завершити міст. Після того, щоб компанія, афілірована з моїм отцом, відпрацювала і виконала 40% моста, отримали за це 76 мільйонів гривень із 249. Произошла смена подрядчика. Пришел новый подрядчик и получил порядка 450 миллионов гривен на то, чтобы закончить мост. 450 миллионов разделить на 22 170 дает нам 20 тысяч, я округлю до 1 гривны, 300 гривен за метр квадратный. Сравните, пожалуйста, 20 тысяч гривен и 6735 за 1 квадратный метр. Это удорожание плюс 300%. Об этом почему-то Борис Альбертович забывает сказать. Но, видно, так надо. Я уверен, что правоохранительные органы могут задать вопрос, нужно ли было так, или можно было обойтись вот такой суммой. И хватит уже этого цирка. И я буду раскладывать вот так вот на запчасти каждое ваше вранье. Так пан В'ячеслав відповів на слова міського голови Дніпра про бажання побачити родину Мішалових у буцегарні. Нагадаємо, що після зміни підрядника, що відповідає за терміни і якість ремонту нового мосту, мер написав на них заяву до прокуратури, відкрито кримінальну справу. У свою чергу екс-секретар міської ради зауважив, що готовий коментувати будь-які закиди Бориса Філатова на адресу його родини та його особисто, бо, мовляв, боятися нічого, а от розповісти є що. Тож на дніпрян чекає ще багато відкриттів у ході цієї публічної сутички, яку в ЗМІ вже охрестили епічною. У середу зранку заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко провів плановий брифінг на тему вирубки дерев та оновлення маршруток. Що саме обговорювали та яких висновків дійшли – дивіться далі у сюжеті. Про маршрутки та дерева знову говорив на брифінгу заступник мера Михайло Лисенко. Зараз у міській раді понад 2000 звернень від мешканців міста щодо зрубу дерев, які, на їхню думку, є аварійними. У місті діє мораторій. Зелені насадження не можна ані кронувати, ані зрубувати заради особистої вигоди. Тож рішення про аварійність того чи іншого дерева виносить зараз спеціальна служба, говорить пан Лисенко. Все решения о удалении и о кронировании деревьев департаментом благоустройства инфраструктуры принимаются исключительно после того, как все эти деревья обследует инспекция, обследует экологическая инспекция. И только после заключения экологической инспекции принимается решение о вырубке, удалении либо о кронировании каких-либо деревьев. Також на брифінгу Лисенко зазначив, міська влада бере під контроль стан маршрутних таксі міста. Після зміни транспортних мереж на деяких маршрутах приберуть машини, які не відповідають затвердженим стандартам. Перш за все, ми почнемо з об'єднання деяких маршрутів. Тобто ми плануємо убрати так звані дублюючі маршрути для того, щоб, будемо говорити, підтолкнути власників маршрутів
приобретать новый транспорт, у нас будут обязательные следующие условия. На маршрут, на новые маршруты будут выходить исключительно транспортные средства, автобусы так называемого первого класса, оборудованные в обязательном порядке кондиціонерами. Намагаючись зруйнувати міфи про відсутність комунікації між міською владою і бізнесом, Михайло Лисенко публічно звернувся до підприємців, які мають бажання займатися транспортними перевезеннями. Каже, будь-який власник транспорту першого класу може звернутися до нього особисто, записавшись на прийом. Юлія Черкаська, Олександр Варнігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Медицина наближена до людей. У віддалених районах Дніпра почав працювати пересувний мамограф. Він курсуватиме віддаленими районами міста за графіком. Все для того, аби жінки могли швидко та безкоштовно перевірити стан свого здоров'я. Адже останнім часом зростає кількість хворих на рак молочної залози. Безкоштовно і без довгого очікування у Дніпрі запустили пересувний мамограф. Тож відтепер мешканці віддалених районів міста можуть пройти медичне обстеження, не виїжджаючи до центру. Алі 59 років. Жінка наголошує, в її віці обстеження на мамографі треба проходити щорічно. Та якщо раніше в неї виникали певні складнощі, тепер медогляд пройшла за 15 хвилин, без черг і зайвих клопотань. У моєму возрасті треба робити єжерічно. Але раніше це було все платно і в медикумі, а тепер безкоштовно, дуже комфортно. За 15 хвилин я пройшла все обстеження і тепер буду знати, що я здорова. На важливості медичного обстеження наголошують і лікарі. Кажуть, особливо важливо, щоб медичний огляд проходили жінки старші за 50 років. Адже вони найбільш схильні до онкології та інших захворювань молочних залоз. Жінка повинна йти до свого сімейного лікаря, щоб той направив. Також жінкам рекомендується оглядати самі себе, проводити пальпацію молочних залоз. Пересувний мамограф базується у клінічній лікарні номер 4, а організувати його роботу саме у віддалених районах Дніпра вирішили для зручності громадян, розповідають представники міської ради. Розпочали роботу з Придніпровська, а надалі охоплять ще декілька районів. З 1 серпня почались виїзди бригади за графіком. Заплановано виїзд також в 10-му центрі первинної медичної допомоги до житлових масивів Північного та Ігрені, а також селище Тарамське, селище Мирне. За два дні роботи пересувна станція прийняла вже понад 50 пацієнтів, а лікарі закликають жінок з групи ризику не нехтувати здоров'ям та вчасно проходити мамографію. Катерина Нічик, Дар'я Анісімова, Open News, телеканал «Відкритий». Не перемикайтеся, далі ми розкажемо про таке. Дніпропетровщину хочуть розділити всього на 5 районів замість існуючих 22. У Дніпрі містяни вимагають прибрати карусель біля ЦУМу та встановити на її місці фонтан. У Дніпрі тривають перевірки рівня шуму у нічний час. Пропустять чи ні? Сьогодні у Дніпрі патрульні поліціянти та пожежні влаштували спільний рейд містом. Головна мета – перевірити водіїв Дніпра на виконання правил дорожнього руху. А саме, чи пропускають вони спецтранспорт такий, як швидка чи пожежна рятувальна служба? За законом, якщо у спецтранспорту увімкнена сигнальна система, водії авто мають поступитися дорогою, з'їхати вправо та зменшити швидкість. Що з цього вийшло, дізнавалася наша Тетяна Ісак. Один пожежний автомобіль та дві патрульні машини Нацполіції сьогодні роз'їжджали Дніпром. Спочатку вони перевіряли водіїв на набережні, потім поїхали по вулиці Пушкіна та проспекту Олександра Поля, де найбільше скупчення авто. У підсумку усі водії дотримувалися правил дорожнього руху та пропускали екіпаж спецтранспорту. Пожежники кажуть, здивовані сьогоднішніми результатами, адже зазвичай водії авто не надають їм пріоритету. І пожежним доводиться стояти в заторах та чекати. Якщо чесно, сьогодні я був дуже здивований. Зазвичай трапляються і такі ситуації, що не надають
пріоритету, нічого. Стоїмо. Пожежний автомобіль, він їде на виклик. Значить, кому-то нужна допомога. Ілі на пожар, ілі на якусь другу надзвичайну подію. У зв'язку з цим, від цього жоден не застрахований від пожежі. Тому важливо пропускати. Чим швидше дістанемось до місця події, тим менше будуть наслідки. Крім того, пожежний автомобіль габаритний та високий, тому не може маневрувати на дорозі так, як звичайні легкові авто. Ба більше, декілька тонн води та вага самого авто не дають можливості різко знижувати чи набирати швидкість. Пожежники ж говорять, максимальна швидкість сягає 80 км на годину. Та додають, нерідко хвилини простою в заторах можуть коштувати комусь життя. Нацполіції були здивовані обізнаністю водіїв та кажуть, в останній час усвідомленість наслідків та правильне інформування водіїв дають позитивні результати. Не було помічено ніяких грубих порушень. Всі водії надавали дорогу, навіть в деяких складних участках, де ускладнений рух, старалися здебільшого надати дорогу. Виїжджали на тротуари, навіть на трамвайні колії. Порушень не було виявлено. Подібні рейди проходять щорічно. Сьогодні поліція тільки інформувала водіїв, а не виписувала штрафи. Та загалом порушення на дорозі обійдеться у 510 гривень. Тетяна Ісак, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». Пожежі атакують. З початку року 19 людей загинуло від вогню, серед яких одна дитина. Для порівняння, у 2018-му кількість випадків займання збільшилась більш ніж на 8%. Наразі кількість виїздів служби порятунку вже перевищила позначку у 4 тисячі. Виїзд одного підрозділу обходиться бюджету у 67 тисяч гривень. За словами надзвичайників, основні причини – це необережне поводження вогнем, пічне опалення, дитячі пустощі та неуважне користування електроприладами. Тож відповідні служби розгорнули масштабну роботу з інформування населення про те, як уникнути пожежі. Почастішали і нещасні випадки на воді та випадки, пов'язані зі стихійними лихами. Рятувальники наголошують, якщо вчасно зателефонувати до служби порятунку 101, шанси уникнути смертельних випадків значно зростають. Ми звертаємось до кожного з батьків, до дітей, бути сумлінними за власне життя, непокоїтись за життя ваших сусідів, яким може бути нанесено шкоду в результаті тих чи інших дій. Будьте обережними з електроприладами. Батьки, будь ласка, все перевіряйте, інформуйте дітей, доводьте до них правила основних поведінок. У Дніпрі містяни вимагають прибрати карусель біля ЦУМу та встановити на її місце фонтан, як було до 2011 року. З цього приводу створили петицію, яку вже підтримали більше тисячі дніпрян. А це означає, що пропозицію має розглянути міськрада. Наші журналісти поспілкувалися з містянами та дізнались, чи до вподоби їм така ініціатива. За словами автора петиції, центр міста більше потребує встановлення зони відпочинку із фонтаном і деревами, бо карусель не має попиту серед містян. Атракціони пропонують демонтувати та перенести до парку Глоби. Ми вирішили опитати місцевих мешканців, чи підтримують вони цю петицію та чи хочуть милуватися фонтаном замість каруселі. Я вважаю, що і карусель, і фонтан тут дивиться нормально. Смотрелось би, і фонтан дуже уместно. А здесь действительно фонтан должен быть. Взрослые люди здесь должны отдыхать, сидеть, общаться, дышать свежим воздухом. По поводу карусели, мое личное мнение, что она здесь не нужна. Это мое личное мнение. По поводу того, что она стоит здесь как бы без дела, тут мало на ней кто катается, просто она как бы для красоты, для фона фотографии, вот такое вот. Если бы здесь был фонтан, было бы более, наверное, свежее, что ли, как-то вот.
Інна приїхала з Києва до Дніпра у гості. Каже, на Європейській площі у Дніпрі вперше. І вважає, що карусель гармонійно вписується у міську архітектуру. Тут більше підійшла карусель, чим фонтан. Ну, вона якось більше вписується в дома, в будинки ці і барви приносить якісь. А фонтан? Ну, а фонтан нічим не примічається. Наразі залишається чекати на відповідь міськради. Марко Ручка, Юрій Красночок, Open News, телеканал «Відкритий». 5 районів на території Дніпропетровщини. У Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України розробили план нашого регіону після проведення адміністративної реформи. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко на своїй сторінці у Твіттері. Мінрегіон і експерти розробили проєктні моделі ідеальних Вінницької, Житомирської, Дніпропетровської, Волинської областей з новим районним поділом. Карту нового адмінтерустрою всієї України презентував на останньому засіданні Верховної Ради України, повідомив він. Тобто замість 22 наявних районів залишиться лише 5 – Криворізький, Дніпровський, Кам'янський, Павлоградський та Нікопольський. Всі інші території будуть належати об'єднаним територіальним громадам. Наразі кількість ОТГ на Січеславщині – близько 80. До кінця року ця кількість має збільшитись. Шістнадцять перевірок та 5 адмінпротоколів. У Дніпрі тривають перевірки рівня шуму у нічний час. Нагадаємо, ще 24 липня міський голова запровадив рейди з перевірок закладів на рівень шуму. Так, в нічний час жоден заклад не може порушувати режим тиші. Інакше штраф або навіть конфіскація майна. Перевірки ж надсилають за скаргами громадян. У мерії зазначають, менш ніж за місяць отримали понад 100 скарг. Закликають також повідомляти інспекцію про надто шумні заклади, аби збільшити ефективність роботи. До інспекції можна звертатися за телефонами 756-98-86, 756-98-89 або безпосередньо на гарячу лінію міського голови. «Знай наших». Наша колега, журналістка Тетяна Остролуцька, стала фіналісткою всеукраїнського конкурсу за підтримки ООН для усіх репортерів. На що може вплинути представник медіа та в чому полягав масштабний конкурс, почуєте далі від самої Тетяни. Тетяна Остролуцька – авторка програми «Зміни» на телеканалі «Відкритий». Її випуски присвячені болючим актуальним питанням, які стосуються кожного. Каже, медіа – та потужна сила, яка може змінити суспільну свідомість. Тому вирішила висвітлювати гострі теми особисто. Одна з її робіт була присвячена гендерному насильству у сім'ях. Саме з нею вона взяла участь у конкурсі для журналістів за підтримки ООН. Через тиждень дізналась – стала фіналісткою. Це дуже приємно, коли твою працю цінують. Спочатку, коли до мене надійшов лист, я не повірила. Допоки не подзвонила і не перевірила особисто, мені сказали, так, ви перемогли, вітаємо вас. Ну, це дуже приємно і дуже круто. Я була переповнена емоціями, а потім зрозуміла, що ця праця була недаремною, що вона дійшла до людей. Кожна п'ята українка зазнала насильства. Та лише кожна третя з тих, що постраждали, звертається за допомогою. Саме таку статистику наводить Фонд ООН у галузі народонаселення. Тому організація створила конкурс з метою привернути увагу суспільства до проблеми гендерного насильства через якісні журналістські матеріали. Адже широке висвітлення питання має сприяти подоланню високого рівня терпимості до насильства в Україні. Найголовніше – розказувати по телебаченню, на сайтах, або взагалі, як реклама, соціальна реклама, її дуже мало. Тобто ми кожного дня бачимо рекламу алкогольних напоїв, сигарет, але елементарно номер телефону, коли може звернутися жінка, котру вдома б'ють, немає. І тому потрібно підіймати ці питання, щоб люди розуміли, де знайти прихисток. Надалі Тетяна планує продовжувати роботу на цю тему. До того ж, вона, як фіналіст, отримала фінансову допомогу на створення інших матеріалів. Через тиждень вона вирушить до столиці на воркшоп для репортерів з усієї України, присвячений темі гендерного та домашнього насильства. Юлія Черкаська, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Наразі в нас поки що все. Більше новин дізнавайтеся на нашому сайті opentv.media. Наступний випуск новин на відкритому вже завтра о 12:00. Не перемикайтеся і до зустрічі!